туди, а ми на лижі. У Дніпрі представники ЗМІ відклали ручки, диктофони й камери та долучилися до спартакіади з воднолижного спорту. За кубок Дракоші боролися 15 різних медіа, від сайтів до телеканалів. Організувало змагання регіональне відділення НСЖУ. Там, зазначають, перегони з цього виду спорту серед медіа вперше не тільки в регіоні, а й в Україні. Драйв, енергія та дух перемоги – такі емоції вирували на воді. Журналісти відкритого не тільки зафільмували їх на камеру, а ще й відчули їх на собі. Більше – у Лади Донець. Для більшості журналістів, які стали учасниками спартакіади, це перше знайомство з водними лижами. Проте настрій у всіх бойовий. Перший крок – екіпірування. Медійники одягають шолом, жилет і стають на лижі. Далі – обов'язковий інструктаж. Чудово? Ні. Отлично. Якщо ви от так будете робити, то це буде от так. Головне у змаганнях на водних лижах – якомога довше протриматися на воді. У кожного з учасників по 3 спроби. В кожній треба проїхати по 3 кола. Валентина з телеканалу «Відкритий» стояла на лижах, та й то звичайних, ще у дитинстві. Але стартує впевнено. Меня потянуло на втором круге и, в общем, сильно потянуло на повороте, и поэтому я упала. А так бы я еще на второй пошла. Уже на какой-то момент ты понимаешь, как себя там контролировать, как держать правильно. И, в общем, и все получается. Володимир – оператор телеканалу «Відкритого». Перед стартом розповідав, мріяв приїхати хоча б декілька метрів, а вийшло ціле коло. Обалдено! Дуже круто, але незабуваємо відчуття. У кожній команді по 3 учасники. Третьою від відкритого стала журналістка та ведуча Руслана Козиряцька. Вона теж новачок. Моя кар'єра водної лижниці закінчилась, так і не розпочавшись, тому що я тричі впала практично на старті. Я думала, що в принципі це буде так точно, як з лижами звичайними, але по воді виявилося складніше їхати, ніж по снігу. Перший став на водні лижі і менеджер з реклами 34-го телеканалу Олексій Іванов. Але попри це, з першої спроби пройшов одразу 3 кола акваторії Дніпра. Я люблю все, що нове, все, що цікаве в спорті. І взагалі, в принципі, це новий досвід, треба завжди старатися його отримати. Не розраховувала на приз і журналістка місцевого інтернет-видання Інна Суботіна. Каже, прийшла спілкуватися з колегами та за новими емоціями. Перший раз сьогодні, враження чудесне. Я професіональний плавець, тому від води я отримую удовольствие. Організатори змагань розповідають, вже багато років на Дніпропетровщині проходить журналістська спартакіада з різних видів спорту. Цьогоріч вирішили розширити перелік і додали змагання на водних лижах. Кажуть, це перші водні перегони серед медійників у світі. І сьогодні ми провели, мабуть, перше змагання в Україні, Європі, в світі по воднолижному спорту і вейкбордингу, щоб приобщити наших журналістів, прежде всего, к красивому виду спорту, і обратити увагу жителів Дніпра і нашого обласного центру к тому, що це прекрасна акваторія Дніпра, яка, може бути, до кінця знають люди, як її використовувати. У Федерації воднолижного спорту України говорять, цей спорт у Дніпрі дуже популярний. Тепер його симпатики і серед місцевих журналістів. Можно бегать, можно прыгать, можно делать все, что угодно. Но водные лыжи летом – это прекрасно. Это вода, это воздух, хорошее настроение. Ну и вообще это эстетично и красиво. Переможців змагань на водних лижах визначили у командних та індивідуальних заліках. Бронзу у жінок здобула наша Валентина Максимович. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».